На Дніпропетровщині за добу 90 нових хворих. Це антирекорд для регіону від початку пандемії. На Буковині та Івано-Франківщині масово хворіють медики. А от на Рівненщині зменшилася кількість нових інфікованих – лише 16 за добу. Репортаж із регіонів далі. 37 нових випадків, двоє померлих і майже 2000 заражених. Буковина залишається сумним лідером за кількістю хворих на коронавірус. Інфекційні відділення переповнені. Притому область ще й серед лідерів за кількістю недужих медиків – 330. Головним індикатором, який буде сигналізувати про те, що ми можемо повертатися до нормального життя, коли число зайнятих ліжок у наших інфекційних відділеннях буде відповідати або буде навіть більшим із запасом. На Львівщині плюс 39 хворих на коронавірус. Це антирекорд за кількістю хворих від початку карантину. Загалом в області 553 випадки, з них 64 виявлено у медиків. Відтак, за словами міського голови Львова, рішення про послаблення карантину у місті ухвалюватимуть лише за умови, якщо динаміка захворюваності буде спадати. Це цілком прогнозовано. Тобто є хворі люди, ми прицільно їх обстежуємо і тому їх виявляємо. Тобто реально їх є, звичайно, значно більше. Вони щоденно приходять, обстежуються. Я думаю, що станом на зараз цифра підтверджених буде щоденно в нас зростати. Новий антирекорд на Дніпропетровщині. За добу тут зафіксували найбільшу кількість інфікованих – 90 випадків. 40 з них у Кривому Розі, ще 35 у Дніпрі. Більшість недужих – це контактні особи та медики. Почнеться, ну скажімо так, повальне розпространення коронавірусу. Ми входимо в цю ситуацію. Тому ті міри, карантинні міри, які ми підприймали до цього, це була, давайте називемо, як генеральна репетиція. На Закарпатті за минулу добу виявили 26 нових хворих на коронавірус. 8 з них в Ужгороді. Серед нових хворих – прикордонник Мукачівського загону. Інфекцію виявили і у його батька. Померло вже 13 людей. Кількість хворих щодня збільшується. Причина, кажуть лікарі, у недотриманні правил карантину на Великодні свята. Крім того, в області роблять багато тестів на коронавірусну інфекцію. Кількість хворих, яка поступово зростає, пояснюється і тим, що ми добре обстежуємо. Людей. Виросла кількість пацієнтів із-за того, що, можливо, не були дотримані 100% карантинні умови. На Рівненщині фіксують зменшення кількості інфікованих. За добу лише 16 випадків, якщо раніше було до півсотні. Усього в регіоні майже 800 хворих, 100 людей одужали. Більше хворих і в столиці, нині на 68. Причому 17 із підтверджених випадків знову у Києво-Печерській лаврі. Христина Венгелюскайте, Мирослава Прокопюк, Світлана Ковбиця, «Факти ICTV».